Зустріч прем'єр-міністрів України Дениса Шмигаля та Словаччини Роберта Фіцо відбулася в Ужгороді. Керівники урядів країн-сусідок вже вдруге зустрілися за столом переговорів. Окремо хотів би відзначити прогрес у виконанні домовленостей, досягнутих нами під час попередніх зустрічей та зафіксованих у дорожній карті спільних дій. Деякі з них виконані у повній мірі, деяких на завершальному етапі. Вважаю, що ми також добре просунулись з питань реалізації енергетичних та інфраструктурних проєктів. Буду дуже рад, як буде превладати в нашій дискусії упрімність. А отвореність, притому великих, сильних виголошень тут було дуже багато. А я вірю, що будемо мати в розмові між чотирьома очами досить часу на то, aby sme si niektoré veci povedali, predovšetkým v súvislosti s členstvom Ukrajiny v Európskej únii. На черговому спільному засіданні обговорили кроки з реалізації формули миру президента України, спільні проекти України та Словаччини в електроенергетиці, транспорті та інфраструктурі. Після кількогодинних перемовин домовленості закріпили підписанням угод. Під час виходу до преси Денис Шмигаль зазначив, що Словаччина продовжить енергетичну підтримку України. Словаччина є другою країною за обсягами як аварійної, так і комерційної передачі електроенергії в Україну. І це дозволяє нам відповідати на енергетичні виклики воєнного часу. В енергетичній сфері Україна та Словаччина реалізують амбітний спільний проект з модернізації електричного інтерконектора Мукачево-Великі Капушани. В рамках програми Ukraine Facility передбачено фінансування цих робіт. Проект має бути завершений з обох сторін до кінця 2028 року. В результаті ми розширимо наші експортно-імпортні можливості та зміцнимо енергетичну безпеку обидвох держав. Також прем'єр-міністр України наголосив, що Україна не буде продовжувати транзитну угоду з Росією після завершення строку її дії. Стратегічна мета України – накласти санкції на російську газову молекулу, позбавити Кремль прибутків від продажу вуглеводнів, за які агресор фінансує війну. Ми закликаємо усі країни Європи до повної відмови від нафти і газу з Російської Федерації. Розуміємо гостру залежність деяких держав, в тому числі Словаччини, від цього ресурсу, розраховуємо на поступову диверсифікацію поставок. Домовилися під час зустрічі про створення східноєвропейського енергетичного хабу, що має на меті використання газових сховищ, розбудову інтерконектора та співпрацю у атомній індустрії. Роберт Фіцо повідомив, що Словаччина продовжить енергетичну підтримку України. Також готові надати Україні техніку для розмінування, підтримати Україну на шляху відбудови. Ми хочемо підтвердити, що продовжиться надання гуманітарної допомоги зброї. Це не летальна зброя. Також міністр України говорив розмінування, яке є дуже важливе для українських територій. Також говорили про багато моментів, які допоможуть українцям. Представники урядів домовилися продовжити розвивати та посилювати співпрацю у сферах інфраструктури та логістики. Під час попередніх зустрічей Україна і Словаччина домовились про запуск прямого пасажирського залізничного сполучення Київ-Кошице. Власне, це ініціатива пана прем'єра, і ми продовжуємо роботу з модернізації наявної інфраструктури і проходження сертифікації рухомого складу. Всі проекти, про які ми домовляємося і домовились, будуть втілені у життя. В той же час плануємо запустити альтернативне залізничне сполучення Київ-Братислава з продовженням до Відня з пересадкою на станції ЧОП. Ще один проект, який перебуває в стадії опрацювання, це розвиток транскордонного залізничного маршруту ЧОП Черна над Тисою. Під час зустрічі Роберт Фіцо також наголосив, що Словаччина підтримує Україну на шляху до вступу в ЄС і готова поділитися своїм досвідом щодо долучення до Європейського Союзу. Україна підписала угоду про асоціацію. Україна запрошена стати членом ЄС, і ми це членство в Європейському Союзі підтримуємо без будь-яких заперечень. Членство в ЄС для України корисне, ми думаємо. І якщо Україна буде членом Європейського Союзу, то це буде дуже важливо. Ми готові надати весь досвід входження до Європейського Союзу, ми будемо свій досвід надавати, і Україна – це є країна, яка цілеспрямовано йде до ЄС, і ми є країною, яка підтримує такий вступ. В цілому, за підсумками спільних міжурядових консультацій, Україна та Словаччина підписали 4 документи. Йдеться про посилення політичного діалогу та побудову добросусідських відносин і підтримку суверенітету та територіальної цілісності України.